матінка земля тримається на тих, хто віддає серце своє для всіх. Вони пліч-опліч стали на захист нашої батьківщини. Я начальник військової адміністрації. Провідник пасажирських вагонів. У мене посада фельдшера. Твоя посада є загрозою для всієї родини. Українські героїні без вагань зробили найскладніший вибір у житті. Це необхідність. Мій медичний обов'язок. Я повинна бути на роботі. Людина стоїть біля потяга і дивиться на потяг і на останню свою надію на виживання. Це моя земля, моя країна. Чому я маю їхати? З моєю сім'єю було зв'язком. Що я загину? Що буде з моїми дітьми? Коли її забрали, не знаю, чи повернеться мама, чи не повернеться. О, Боже. І незважаючи на страшні випробовування. Не було тепла, не було світла, не було води, не було зв'язку, не було ніяких комунікацій. Постійно обстрілюються позиції. Підпали під час поїздки до обстрілів. Чим сюди ворог достає? І я чую постріли. Я думаю, все, капець. Маму розстріляли. Мені довелося пройти крізь пекло переривання вагітності. Все заміноване. Вибухає під ногами. Озброєні з автоматами в балаклавах приїхали по мене. Мішок на голову, зав'язали руки. Він мене втащив один раз, мене там ледь не вирубив. Коли згадую, то це все заново переживаю. Це жах, це жах. Так, вибач, будь ласка. Тендітні жінки продовжують працювати задля перемоги. Шелтер, який я побудувала для родин вимушених переселенців. В вагоні може їхати 40 людей, їхало 200-250. Ми брали просто скільки могли. Ти намагалася зупинити танк голими руками. Ти йому життя врятувала. Адже кожна з них мріє. Мріє відбудувати Донецьк. Я хочу жити. Раді цього не пожертвуєш собою, обов'язково пожертвуєш, бо це воно того варте. Я знаходжуся у невеличкому селищі Березінка, де саме зараз перебуває одна з найуспішніших українських рестораторок довоєнного часу. Вона тут не тому, що відкриває черговий ресторан, а тому, що саме тут вона відкрила нову себе у зовсім іншій, непростій справі, у допомозі тим, хто її найбільше потребує зараз – у волонтерстві. Я більш не хочу робити нічого просто заради грошей. Велика війна відкрила її справжню суперсилу. Ми збирали просто колосальні суми за хвилини. 200 матрасів, 400 комплектів відшила білья, фуру майже одягу, взуття, продуктів харчування. В майбутньому моєї країни я хочу продовжувати допомагати. Everyone fucks up, but some stains just don't wash out. I've got you're getting rich quick, live it up, kid, your heart is unstitched. Victims of consequence, they call me. You pay. Привіт, Катюша. Привіт. Я насправді, поки їхала за тобою, ще встигла ранком заїхати і забрати все, що ти передала. Дякую, що ти знайшла для мене час. Мені дуже хочеться розповісти твою історію. А почну от з цієї самої машини. Вона ж фактично врятувала вашу родину. Так, насправді ми зовсім не планували їхати з Києва, бо було дуже-дуже справ, якими я займалася з перших днів повномасштабного вторгнення. У нас було багато домашніх тварин. Я, чоловік, моя мама, ще батьки чоловіка є. У мене електрокар. Було зимно.
Мені б вистачило там, ну, на 130 кілометрів максимум. 4 березня я підіймаюся з підвалу на кухню, дивлюся, лежить якийсь незнайомий тих паспорт і ключик. Так. Я мамі кажу, що це таке? Вона каже, Денис із Танею заходили, чи це наші сусіди, і лишили нам автівку з повним баком бензину. Насправді ця машина зараз моя помічниця. Чим ти займалася до війни? Наприклад, досить довгий час я була керівницею самого відомого закладу преміального сегменту. Mm-hmm. Там я набула дуже таких впливових друзів, там бізнесменів, політиків, спортсменів, виконавців. 14-й рік, початок війни, я саме працювала там. Команда Клоузеру, з якими ми робили такі гучні фестивалі, як Black Factory, Стрічка. Я також працювала на Кураж Базарі. Я собі мала класне, яскраве, дуже веселе життя. 24 лютого мені зателефонувала моя добра подруга Ореста Брит. Ще з Майдану, дякуючи їй, я втягнулася насправді у волонтерську справу. І вона зателефонувала і каже, візьмеш хлопців. Я що кажу, звісно. Військових. Візьмеш, це про допомогу. Так. Їх одразу було більше 1200 людей. Терміновим були декілька речей. А саме спідня білизна, шкарпетки, продукти харчування. Потім також додалося тероборона. А потім молоді курсанти з Шевченка, з військової кафедри. А ще тоді прилетіло по телевежі, пам'ятаєш? Півгодини тому російські окупанти вдарили ракетами по київській телевежі. І там є величезний центр акушерства та гінекології. І треба було їм допомогти дуже швидко переміститися у підвал. Тож я їм допомагала швидко вирішити питання. З електрикою, переїзд цей, будівельні матеріали. Та у Рівермолі попросила в своїх колишніх роботодавців, щоб вони допомогли з вогнегасниками, бо їх вже не було на той час. Їх розмили, але був цілий квест, були ж зачинені мости. Треба було дістатися до Рівермолу, щоб їх забрати. Тобто я через військових, ким допомагала, домовлялася, щоб зробили перепустку на цього водія з пологового. Тут паралельно ти вирішуєш цього водія, там пропускає тероборона, і воно так одно за одно цепляється, і з'ясовується, що треба терміново побудувати блокпост там на лівому березі. Плити я знайшла, то знайшла, треба плити перетягнути, потрібен трактор. Так. Трактор знаходжу, але він знаходиться в районі Подолу, але ключі за городом, водій є. Треба знайти спосіб, як водію на таксі дістатися туди до власника, щоб забрати ключі, щоб цей трактор завести. Хто тобі допомагав, надихав спочатку війни, підтримував? Слухай, ну, по-перше, звісно, що мене підтримав мій чоловік. Одразу впрягся зі мною, да, і також і гроші віддав, і допомагав якимись своїми зв'язками, бо він, на відміну від мене, продовжує працювати у ресторанній галузі. Коли в мене там за якийсь там короткий час закінчилися мої гроші, а я все ж через Інстаграм публікувала, і мені мій приятель каже, слухай, я тебе можу долучити зараз в один класний телеграм-чат IT війська. У нас на початку було там, якщо я не помиляюсь, 70 людей. Ми збирали просто колосальні суми за хвилини. Тому що там було багато і айтішників, і маркетинг-директори, і кіноіндустрія, режисери, продакшени. Там така була спільнота різношорсна. В мене дуже велике коло спілкування, тому що я більше 20 років напрацьовувала цю базу. Друзі траплялися такі, знаєш, просто тобі телефонує людина і каже, Катю, ми з чоловіком хочемо передасти тобі 250 тисяч гривень. Я сижу, в мене там ще лепа відпала, і я кажу, Ліліан, чуєш, ну ти розумієш, що я не маю фонду, я не маю ГО, я не зможу вам надати там акт виконаних робот. Вона мені каже, Катя, ти що? Ми бачимо все, що ти робиш, нам не треба від тебе ніяких актів. Чому все ж таки вирішила виїжджати?
просто зателефонували військові і сказали, що ми не мали кращого постачальника, ніж ти. Але зараз ми просимо, щоб ти поїхала. І ось так воно сталося, що і військові 4-го зателефонували, і сусіди прийшли, віддали машину. Це не просто. А я дуже, да, я дуже звертаю увагу на такі штуки. Зрозуміла, що все, ми маємо поїхати. Чому ви вирішили не їхати далі, принаймні ти з мамою, жінки могли це зробити? Навіть коли ми приїхали сюди, я зрозуміла, що тут 4 кордони, 4 країни. Я за секунду можу знайти собі класну, гарно оплачувану роботу за кордоном. Але під час, коли трапилася така лиха в моїй країні, я, на жаль, не маю, да, як багато з моїх друзів, вони поїхали заради дітей, бо це така окрема ланка, да, яку ти маєш берегти на генетичному рівні. А так як ми маємо тільки домашніх тварин, да, я, чоловік та мама моя та його батьки, ну, тобто, ще навіть питання таке не виникало. Це моя земля, моя країна, чому я маю їхати? Так, ми, мабуть, тут зупиняємося. Зараз покажу тобі шелтер, який я побудувала для родин вимушених переселенців. Дядя Кирил. Прошу. Дякую. Добрий день. Це наша їдальня, і вона ж навчальня. Ну і тепер ще в нас ще оце оновлення, це на Новий рік. Тепер ще це ігрова кімната. І новини, і пана президента подивитись також тут, якщо що. Зараз покажу тобі моє найулюбленіше місце. Це... Найголовніше – це кухня. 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 Аромати. Добрий день. Тримайся. Тут нічого не було. Нічого. А зараз, ну, тут... Не мов би, це гарна кухня ресторанна. Так. Ну, за обладнанням. Так. Ремонт зроблений, все гарно, я бачу. Ремонт зроблений повністю, новий. Кавомашина у вас, да, є. Так, це також про те, як класно мати гарних друзів. Розкажи, звідси. Це хлопець, який майже виріс у мене в закладі, тим, яким я керувала 6 років. Він вкрив свою компанію, і вони ось нам надіслали, подарували кофемашину. І кожен місяць вони самі пишуть: Катя, ти ще маєш стаканчики і чай? І надсилають постійно. Ну і обладнання – це все з мого закладу з Києва, який я закрила. Запаси. Стратегічні. Це теж все, все забезпечуєш ти? Повністю. 3 рази на день ми всі годуємо, раз на тиждень я їжу на базар, закупляю все. І ще допомагають декілька міжнародних організацій, які також нам раз на тиждень, на 2 тижні привозять саме продукти харчування. І інколи ще можуть щось там з побутової хімії, з гігієни. А зараз тобі ще покажу кімнату, яку я зробила самою першою. Добрий день. Це одна з 7 наших спален, і все це було класами, звісно, це школа. Да. Затишно, все є. Туди далі? Так, зараз тобі покажу ще нашу таку загальну зону користування, наш, так би мовити, дитячий куточок, тому що маємо багато діточок. Привіт. Тут граємося, все для всіх. Слухай, всі... мене знов, ну, кожен раз вражає. Тобто тут нічого цього не було. Нічого. Люди приїхали ні з чим. Так. І все, що тут є, це ти зробила для них. Так. Єдине, що в цієї частині школи, саме от раз, два, три кімнати, і туалети ці були побудовані, тому що тут мали якийсь план зробити якийсь прихисток, але воно щось там якось у них зупинилося, уклон каналізації зробили не на вулицю, а з вулиці, тобто все довелося переробляти. А інша половина школи повністю була недоторкана з 70-го року. Ось, ну, показала тобі частинку маленьку, але, ну, щоб ти зрозуміла, всього, ну, так, маємо. Мені не хочеться людей турбувати, ну, так, так зрозуміла, що тут по-сімейному все. Ось
зараз познайомлю тебе з моєю родиною. О, дівчата, з представницею. Це моя мама Валя. Я це Надя. Дуже приємно. А я тут цілий день захоплююся вашою донькою. До речі, знаєте, що вона мені сказала? Коли я запитала, звідки така енергія, сили, вона каже, в мене мама така. Одне з таких з найчастіших порівнянь – це, типу, блін, та від тебе можна заряджати електростанцію. Я це відчуваю. Звідки в тебе та енергія? У мене така сама мама. Скажіть, дівчата, ви цілий день їздили голодні, мабуть. Я мама. Хочу вас покормити. Ми дуже голодні, дуже голодні, насправді. Ну, я тоді пішла на кухню. Сідайте. Дівчата, я вас покормлю немножко. Хлібчик, до речі, наш домашній. Смачного. І ви? Ні, я кушала, я не голодна. Кушайте, я туди подивлюся, тому що я рідко віжу качу. Серйозно? Ну, вона все время в роз'їздах, а я більше тут допомагаю. Втомлюється ваша донечка, ви бачите? Так, да, встає. Я стараюсь їй, звісно, всячески зі своєї сторони підтримку оказувати. Каву в постіль може принести навіть. Угу. І, да, каву в постіль, пожалуйста. Ви дві жінки, які настільки сильні виявляються, що мені хочеться знати цей секрет. Тому що дуже потужні справи, Кать, ти робиш, і мама, ну, теж тебе підтримує. Ну, знаєш, ну, я думаю, що в мами, напевно, це якось викарбувалося, тому що мама 11-та дитина в родині. 11-та. Вона була молодша, їй доставалися лише обноски. Її постійно дурили, її старші. Там вона така ж теж добра, і там їй дадуть там копійчину. 25 копійок була ж маленька, а 5 копійок велика. І вони її там обманювали, там, типа, там ця ж більша, візьміть цю, все там дурили постійно. Тобто вона собі також, знаєш, ну, прокладала сама дорогу цю, і, ну, напевно, що воно якось і на мені відбилося. Ну так, сильний характер. Спочатку війни плакала ваша донечка? Колись. Не, може, плакала, але я не бачила. При вас ні? Ні. А коли разом? А, ну коли разом, плакала я. Пам'ятаєш, як в супермаркеті? Коли почалось все в 2014 році, ми думали, що це все зараз там, ну, день-два, ну, неділя, ну, місяць і закінчиться. Год прожила в Донецьку, а потім уже я похоронила мужа там. І приїхала я в Київ. Поехали с ней в супермаркет. Катя пошла, что-то выбирает, покупает. А я стала посреди зала и реву. Просто у меня слезы катятся. Донецк был очень красивый город. А за год войны просто минеральная вода, хлеб, яйца в лотках и больше ничего. И тут я попала в супермаркет, такое изобилие, что я просто расплакалась и не могла остановиться. Ну и Катя со мной. А так стараємося не плакати, звісно. Ой, а в нас тут гості. Привіт. Привіт. Йдеш? Ну, я ще тут. Ну, я ще. Це наша молодшенька. Де Катя? Вона в нас тут почала ходити, почала говорити. Для нас це рік минув, а для малечі півжиття її. Так, да, так, да, да. А в цілому скільки людей? Зараз в нас 36 людей, було 55 людей, угу. А розрахований прихисток на 60 людей. І люди з усіх, так би мовити, гарячих точок. У нас є певні правила, що у нас заборонено там вживати алкоголь, заборонено лаятися, заборонено по ночах там посиденьки тусуватися тут. За цей час ми маємо декілька кейсів з виселенням, з поліцією. І один випадок, коли дівчина втекла, коли вона зрозуміла, що я про неї доповім у службу захисту дітей. Вона лупцювала дитину свою. Вона втекла з малим. А так, в основному, звикли всі, притерлися. А ви теж тут живете? Насправді, так і мало бути. Я навіть
побудувала для нас маленьку кімнату, але потім про нас подбав наш вже тепер, ну, класний друг, це староста нашого села, нашого Березинки та Лалова, це Ярослав Радей. Він взагалі просто скажену роботу провів, допомагаючи мені. І Славік мені каже: «Катько, пойно повзирає, то й покажу, то я приміщення маю». Трішки зрозуміла. Трішки. Айно. І він запропонував нам приміщення тут, в сусідній будівлі, діючій сільської амбулаторії. Хочу показати, як можна облаштувати маленький спейс. Ми їдемо додому. Поїхали. I'm just waiting on the next train. Pull up my hoodie and sit inside. Слухай, ну сказати, що я вражена? Я б сказала так, але я вражена тобою увесь день. Яким це приміщення було до того, як ти тут обжилася? Тут були поміняні вікна, лежав ламінат, і на метр нижче були стелі. І ванна, це була як, типа, там всякі пробірки такі, якісь штуки. А у маміній кімнаті була двері, яка вела саме в приміщення амбулаторії. А так, як у мене були залишки фарби, там подруга прислала з зачиненого кафе стільці, там я зі свого закладу забрала посуд, сусід зробив там мені вішалку, зробив кроваті, староста села подарував матраси, і воно, знаєш, тобто в мене тут, ну, взагалі-то було дуже мало інвестицій сюди, але я мала таку свою особисту маленьку фінансову подушку, тому що до 1 червня нам ще продовжували виплачувати зарплатню. І я, звісно, що більшу часть її витрачала на волонтерські справи, але трішечки залишала собі. І я посадила маму, чоловіка, сказала: так і так, ось є можливість створити щось схоже на дом. А чоловік ще тоді тут з тобою був? Ні, вже повернувся, бо він поїхав ще наприкінці травня. Коли в Києві вже керівництво його прийняло рішення, що треба відкривати заклади. Ви це обговорювали, що він поїде? Так, так. І тебе з собою як ви вирішили? Слухай, ну, ти знаєш, у нас ми вже 14 років разом, і є якісь питання, які ти можеш навіть не обговорювати, тому що ти зрозуміла, він розумів, що я допомагаю 6 тисячам людей, що в мене, окрім цього, 3 притулки з сирітами. Він розумів, що я це не кину, бо я взяла відповідальність на себе за цих людей. А я, в свою чергу, також розумію, наскільки він любить цю роботу. Знаєш, то я: «Ей, давай будувати все», він інший за складом. А який він? Він дуже скромний, красивий дуже. І дуже, дуже класно вихований. Орієнтир на цінність відносин в родині. Дуже орієнтований на правду і на справедливість. Це у вас спільне. А по відношенню до тебе? Ми один одного дуже доповнюємо, тому що ми абсолютно різні. Він любить попсу, я люблю андеграунд, він краще піде з друзями в караоке, я піду на рейв. І ми ніколи не ставили ніяких кордонів в цьому. Ти кажеш, настільки ви не схожі, а в чому тяжіння між вами тоді? Слухай, ну ми багато років займаємося однією справою. У мене чоловік на 9 років молодший за мене. Він навчався в готельно-ресторанному. Коли я з собою його привела в один з проєктів, він насправді на той час мав усього лише там невеличкий експіріанс роботи офіціантом. А ти на той час? Керівниця. До сильної жінки однолітки, вони тупо бояться підходити. Ну, я думаю, що ти також сильна жінка, ти на собі це не раз відчувала. Можна насправді створити собі чоловіка своєї мрії. Ну, ти ж розумієш, що мудра жінка та, з якою чоловік зростає. Можна сказати, що ти створила собі чоловіка? Напевно, що. А як же ви, ну, не разом зараз живете?
і це хоч якось відрізняється від того, як ви разом жили. Чого тобі не вистачає? Ну, звісно, мені б хотілося спати разом. Звісно, мені б хотілося, щоб він вранці мене трогав лапкою. По декілька разів на день зазвонюємося по відеозв'язку, телефонним зв'язком. Зараз же страшна статистика, що стали жити окремо і просто валяться шлюби. Слухай, ну це ж, блін, це така теж складова характеру. Якщо немає довіри, нащо ці стосунки? Якщо є ревнощі, нащо ці стосунки? Ні. Я знаю, що це мій чоловік. І він знає, що я його дружина. І ми все життя, весь цей час, ми гуляємо окремо, ми можемо подорожувати окремо. І ми постійно обидва приходимо додому. Ми в цивільному шлюбі, і в мене є колишній, справжній колишній чоловік. У мене було весілля, розлучення. Я пішла від чоловіка саме через зраду. Але навіть не через зраду, а через предательство. А предательство, я ж дівчина з Донецьку. Я й проробіть можу, а не просто зібрати речі та піти. Він живий, до речі. Так. Тобі ж було тоді, дуже боляче? Тоді мені було, бо мене предали. У нас був спільний бізнес. Я в 30 років лишилась як чистий лист паперу. У мене там був весь набір, знаєш, там і болячки, і якісь там відьми, і в голки в речах. Ну, тобто, то був якийсь сюр взагалі. Я коли це згадую, то я думаю, блін, то що воно взагалі таке було? Насправді, дякуючи Богу, що без дитини. Насправді. Це ж, знаєш, це... уроки все. А передбачене збільшення кількості людей в родині? Звісно. Звісно. Ми навіть над цим працювали. І у нас був важкий випадок. Ну, по-перше, в нас там довгий час не виходило. Ми звернулися по допомогу до лікарів. І воно все з першого разу вийшло. І все так класно, і все так легко. В мене не було токсикозу. В мене нічого такого не було. І все так рівнесенько йшло. І в... Але ж я дама не молода. І існує такий протокол, в якому після 12-го тижня усі майбутні матері, яким 30+, обов'язково роблять НІП-тест. І цей аналіз, який найточніше допомагає зрозуміти, чи є якісь відхилення. Хромосомний. Ага. Він не робиться на такому строкі, коли вже в тебе є якась там не просто фасолька, а вже є якась людинка в тебе там. Угу. І чекали на ці результати, і, на жаль, там було написано, що є підозра на зайву хромосому, я не пам'ятаю, там якась 20 якась. Ну, я ж дзвоню лікарці, і вона каже, що саме в цієї хромосомі, якщо підозра, то це синдром Едвардса. Це єдиний синдром нежиттєспроможний. І він не від чого не залежить. Синдром Едвардса трапляється один випадок на 700 тисяч. Обов'язково треба зробити, боже, як воно називається, той прокол. Ага. Беруться околоплодні води. Це найточніший аналіз. Знаєш, коли нам зробили цей прокол, до цього проколу зробили УЗІ. І воно на УЗІ, на цьому проколі вже було видно, бо синдром Едвардса – це чисельні патології. Там 90% випадків така вагітність завмирає, вона не доношується. Якщо вона доношується, то дитина не доживає до 2 місяців навіть. І на УЗІ вже лікарка сказала, що вже видно, що деформована грудна клітина і підозра на порок серця. От. І я, звісно, що і там трошки поплакала. І я в той же день чудом потрапила. В Ахмадіт там є нереальний фахівець саме по серцевим хворобам. У нього там більш професійне обладнання, саме фахове, щоб це дослідити.
Він подивився і сказав, що та у вас все гаразд, там, ну, здорове. Тобто це, знаєш, така надійка була, що типу, все гарно, нормально, все у вас там, все функціонує, ось сердечко, ось все. Але потім, ну, прийшли результати, і вони, на жаль, підтвердили, що є ця зайва хромосома. Ти на той момент вже знала, що це кінець? Це кінець, так. Да. Що ти відчула? Значить, не на часі. Саме таке, ну, навіть не страшне, саме дурацьке було вже те, що на такому строці. Тобто тобі медичне предписання переривання вагітності. А строк який? А строк вже 14 десь тижнів. Мені довелося пройти крізь пекло. Бо тобі треба пережити повноцінні пологи, з яких ти заздалегідь знаєш, що ти вийдеш з пустими руками. Ти з собою розмовляла? Ну, для мене було це питання, чому воно так. Але я зараз знайшла відповідь на це питання. І яка вона? І яка вона? Тому що в мене зараз коло 400 дітей. Розумієш, скільки багато факторів склалось? Біжуть, біжуть. Приїхали. Так, йдемо вивантажувати. Вивантажуватися, так. Так, хто в нас сьогодні помічники? Так, відра беріть по одному, бо воно важке. Тримай. Дайте ще одне відро. То не так просто. Кому м'ясо? Так, обережно, бері отак підніс. Ой, молодці. Ну все, мені здається, що далі вже в нас такі мощні помічники, що вони впораються. Впораються. А ми з тобою пішли? Пішли туди? Так. Привіт. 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 Це в нас все дітки з міста Дніпро, з центру Довіра, релоковані сюди на Закарпаття ще навесні. Ось з весни ми з ними товаришуємо. І ти так? Ними опікуєшся, так? Так. Ну, а ми сьогодні з вами що будемо робити? Я знаю, що, на жаль, зараз іноді світла не буває. Катя, вам подарувала такі ліхтарики-одиночки, які, ну, поки що не працюють, тому що вони не світяться. І я вам привезла для кожного такого ліхтарика гірляндочку. От дивіться, там у вас такі наборчики, відкривайте. Ви з них зробите отакі будиночки, потім ми з вами отак вмикаємо. І у вас будуть такі ліхтарики. І ці будиночки у вас мають бути в кожній кімнаті. Вночі, коли немає світла, це в нас з вами тут трапляється часто. Щоб у вас в кімнатах ви бачили хоча б, де ваші друзі, де ваше ліжко, як пройти з кімнати до коридору. Клас? Давайте. Як вас звати, дівчата? Я Лена. Софія. І Соня. Лена і Соня. Ну, скажіть мені, часто Катя до вас приїжджає? Так. Да. На концерти к нам приїжджає. Держи. Вона як друга мама. Друга мама. Катя, я все вже. Так, у нас тут є домик складений. Хто ще зібрав вже? І там в дівчаток є складені. Так, дівчатка, гірлянда. Скажіть мені, що ви Каті кажете, коли вона приїжджає? Любите? Вона хороша. Вона подає нам позитивні емоції. А які це емоції? Радість. А як це відкрити? Давай я тобі допоможу. Отак треба. Хоп, і все, і відкривається. Діти, а хто з вас знає, хто моя подруга? Хто з вас впізнав? Надія Матвєєва. Я все дитинство смотрела.
Ми спеціально приїхали усією командою з Києва для того, щоб розповісти про Катю. Тому що Катюша робить дуже багато добрих справ, і ми їй дуже вдячні і пишаємося. І тому приїхали, щоб про неї розповісти. Ми зараз на секунду вимкнемо світло і подивимося, як воно в темряві гарно буде. І один, два, три. Діти, ми вас були дуже раді всіх бачити, але маємо ще купу справ, то ми на сьогодні з вами прощаємося. Дуже рада була вас бачити. Тоді пока-пока. Я просто приємно вражена тим, як дітки до тебе ставляться. Вони завжди тебе так зустрічають? Так. Майже всі, з ким я говорила, кажуть: «Мама, друг». Я вже там хоча б перестала плакати, бо перші рази то, що воно було щось зі слізами, коли зразу… А через що? Ну просто воно так, ну, дуже чуттєво, коли ти розумієш, що це діти, які, ну, багато чого лишилися. І хтось перед війною, хтось під час війни. І, ну, ти ж розумієш, що дитина, вона чиста, вона це від душі. А ти собі така менеджерка рейверша, там по-іншому спілкуєшся в житті. А як сталося, що ти стала дітками опікуватися? 27 березня до мене звернулася одна з волонтерок, що: «Катя, так і так, ти ж на Закарпатті, до тебе в регіон везуть 180 дітей в жахливі умови, ти можеш взятися допомогти?» Я кажу: «Ну, звісно, можу». І вже наступного дня я вже їхала дивитись, це охорона. Ну, багато санаторіїв були такі напівзакинуті. Багато з них там, тут цей був працюючий. Mm-hmm. Той, в котрий везли 180 діточок, він 4 роки стояв невикористовуваний. І в ньому вкрали все. Я підхопила завдання облаштувати майже повністю цей санаторій. І так у мене трапилися мої перші 180 діточок. З персоналом їх там загалом було 220 людей. Туди, значить, я зробила 200 матрасів, 400 комплектів відшила білля, фуру майже одягу, взуття, продуктів харчування. Повністю відремонтувала 24 душових кімнати, бомбосховище облаштувати. І я їх годувала з березня до серпня. Десь 900 кілограмів їжі раз на два тижні я їм привозила. От перші 180 діточок були, а потім… А потім воно вже, знаєш, воно так пішло все одне за одним. На початку квітня вже до мене звернувся мій зараз вже сусіда, розповів мені про цей притулок. В цьому притулку я повністю поміняла електропроводку, всі вимикачі, розетки, освітлення. Відремонтувала котельню, бо всі 4 котли мали недоліки в роботі. Окрім того, коли ми запитали, що привезти, ти сказала: «Оце цукерки, оце все не треба, їжу». Так. І я так розумію, що ти періодично і регулярно привозиш так. Просто, ну, які продукти? І їжу, і постілі, і подушки. І, ну, от, коли я їду, я зазвичай зв'язуюся і дізнаюся, що саме потрібно. Mm-hmm. От, а потім, як тільки я почала робити ремонт в своєму притулку, в прихистку, який я будувала, то хлопці, які є власниками будівельного магазину, який допомагав мені, вони саме розповіли мені про цих діточок з інвалідністю. 22 дуже важких дитини. Це Дружковка, це також Донбас, це мої рідні края. І ці діти, ну, їх просто сюди привезли і кинули в прямому сенсі цього слова. Бо виховательки, які з ними приїхали, вони просто вперше з ночі втекли. Тому що, ну, вони ж були налякані, що тут всі бандерівці. Дружковка. Діти зараз попали в класний, найстаріший інтернат у Закарпатті. Для цього притулку з інвалідами я, по-перше, надала 22 ортопедичних матраци.
постілі. Перший контакт був, коли я так спитала, вона, що вони ж теж не знають, що дівчинка якась прийшла в странних окулярах. Що воно там? Я говорю, ну скажіть, що ну там говорить, ну пральна машинка, миючий засіб для ковреліну. Я, ну, це легко ти зробила. Це вранці вона мені каже, я ввечері набираю, я говорю, відкрити хтось ворота, будь ласка. А вона каже, а що там? Я говорю, ну машинку правильно виходили. Вона, що вже? Я говорю, ну, це ж поруч магазин, все. І якось цього воно, знаєш, зав'язалося. І потім я придбала професійну пральну машинку на 150 кілограмів з сушилкою, яка коштувала 250 000 гривень. Влаштовувати, організовувати, відбудовувати – це завжди було твоє. Так, але тут додався оцей великий компонент – саме діти. Я думаю, що ти вже увесь цикл зростання дитини і її виховання ти вже знаєш через господарську діяльність. Так, лишилося тільки завести дитину. Але я впевнена, що це станеться колись. Мене оточують там мої подруги, які вже стали мамами, вони всі такі досить прогресивні. Я якось звикла до дітей ставитися, ну, вже як до особистостей. Але, ну, звісно, що трапляються такі діти, яких, ну, ти не можеш без сліз приймати. Коли до тебе починає говорити дитина, яка коли сюди потрапила, не розмовляла взагалі, тому що їм ніхто не займався там в цій дружковці. І коли вона зараз вже підходить і каже: «Катя, можна побавитися з твоїм волоссям?», то ти вже, звісно, звісно, все, сльози, бався, все. То цей напрямок, я так розумію, ти далі плануєш розвивати? Ну, ти, діти. Так, я б хотіла би. Раніше я опікувалася діджеями. Прикапчиться. Я прикапчилася. Так, я вже навчена тобою. Навчена. Знаєш, мені завжди казалось, що я така свідома, що я пристьогуюсь реально. Ні, я пристьогуюсь, тому що машина пішить. Ну, машина тобі нагадується нормально, тому що в тебе стільки справ. До війни. От як жінка, що ти любила, що могла собі дозволити? Я фанат взуття, але я не ношу підбори. В основному це лодочки, і це мій чоловік вважає, що це бабусяне взуття. Лодочки ці складені всі лишилися вдома, в дивані, і десь скільки? Пар 20 різних кольорів на всі смаки. Окуляри. В мене близько 70 пар окулярів. І з собою сюди я взяла лише, щось мені здається, 5 чи 7. Тож дуже багато речей з минулого життя просто стали неважливими. Настільки змінилося моє відношення до матеріального. Коли найважче тобі було, можливо, розчарування? До речі, найбільше розчарування трапилось ось саме минулої середи. Це люди. Є така категорія людей, котрі вважають, що їм всі винні. І це не стосується війни, до речі. Вони так вважають все життя. Трапилась така штука, що я вдруге в житті виграла грант величезний, 70 майже тисяч євро, на закупівлю зимового одягу та взуття для ВПО з нашого ОТГ. І якось воно перетекло в те, що воно стало не просто Мукачево, а Мукачевський район, і почалося пекло. 2 години ночі. Поз'їжджалися тарабанілі в стекла, вони будили весь притулок, там же ж в мене і діти. Вони потребували, щоб хтось до них вийшов, щоб їм негайно почали видавати цю допомогу. Нормально вдягнуті, з такими губами, з такими нарощеними віями. А на секундочку, тут наростити вії коштує десь 700 гривень. І вони такі приходять до тебе на нормальній тачці, з цими віями, з манікюрами. І запитують, а туалетний папір є? Я говорю, є. В усіх магазинах. І я ось з минулої середи, я ходила така, знаєш, дуже така подавлена. Мене це ображає. Мене бісить, що вони оскорбляють мене, мою роботу. Потім я все це обміркувала, записала ще один ефір, в якому сказала конкретно, назвала декілька імен в всіх чатах, і я сказала, видавати їм допомогу я більше не буду. Коли я знайшла, як, що я з цим можу зробити, одразу стало легше. Виходить, що ти людина, яка може набагато більше тиску витримати, завдань, різних складнощів, а життя ж як діє?
Якщо ти можеш, на тобі роби. Можеш, ще роби. А я розумієш, а я сприймаю це не як можеш ще роби, а як ого, я ще й це я можу це зробити. Можу. Да. Для мене єдине, що треба, ну вже ж доросла дівчинка, коли я відчуваю, що я втомилася, мені достатньо просто поспати, без телефону. Скільки часу тобі вдається, ну, знаєш, і скільки потрібно? Скільки хотілося б 8, а вдається 4-5. Потім мені дуже, через те, що да, ну, я рестораторка, мені дуже важливо смачно їсти. Я не з тих людей, які, о, їжа це просто надає нам енергію. Ні. Їжа надає мені задоволення. Смак життя. Так. Да. І якісь такі я собі лишила, знаєш, тоненькі ниточки з минулим. У мене є, наприклад, реактор клубної енергії. Цю енергію я можу витратити, кудись поїхати за кордон, відвідати вечірку, відвідати концерт. І тоді я вже там натанцювалась, насміялась, наспілкувалася з людьми. Ось так і ввожу. Якби не війна, яким би був рік, який минув? О, слухай, якщо б не війна, то я б тобі розповідала, як я 3 березня відкрила супер-класний, новий, надсучасний, нестандартний концерт-хол на 2000 людей, в якому на рік вперед прописані всі дати, всі івенти і заклад, якого немає в Києві досі. Від чого ти з задоволенням відмовилася? Я втратила зайвих людей. Вообще не жалкую по ним. Злюся так. Але насправді це ж мої очікування від них. Прикро, що деяких людей я дійсно втратила, бо вони загинули на війні. Про що ти мрієш особисто для себе? В мене буде донька. Коли я буду готова, якщо мені Всесвіт чомусь не дасть сина родити цю дитину, я буду всиновлювати. І зараз, проводячи стільки часу серед діточок, я розумію, що настане час і ця розмова відбудеться в мене із Андрієм. Угу. І я впевнена, що як і в усіх наших питаннях родинних, що ми в цьому також дійдемо згоди. А у професії чим ти будеш займатися? Хто ти далі після війни? Одне я можу сказати точно, що я більше не рестораторка. Я більше не хочу робити нічого просто заради грошей. Ніколи. Я хочу бути корисною. Моя мрія – це відбудувати моє рідне місто. Донецьк. Хочу приймати в цьому участь. Але обов'язково виселивши звідти тих людей, які вважають, що це Росія. Обов'язково. В моєму майбутньому, в майбутньому моєї країни я хочу продовжувати допомагати. Я дякую тобі. Я дякую тобі. Дивіться наступного тижня. Вона постійно наражає себе на небезпеку. Зараз кожен день обстріли. 6. Я хочу на нуль. Скільки кілометрів звідси нуль? 500 метрів. Кожна її поїздка – це Бахмут, Мар'їнка. Постріл! Це жесть. Окупанти впритул розстріляли із танку машину, несли на собі тіло своєї дитини. Це жах, це жах. Так, вибач, будь ласка. Світ має про це знати, окупанти мають бути за це покарані. Дивіться 2 квітня о 22:00.